Три розбиті машини, а винуватця немає. Принаймні, ніхто із учасників ДТП на площі Перемоги в Києві не вбачав в аварії своєї провини. Найімовірніше, ДТП спровокував водій Ford Focus. Він нібито почав розвертатися посеред дороги у той момент, коли зустрічному потоку машин загорілося зелене світло. Тому спочатку у порушника влетів Ford Transit, а за секунду ще й BMW налетів. Водій останньої машини каже, що з такими учасниками руху страшно виїжджати в місто. Пояснює, лише на цьому перехресті це уже другий випадок. Второй форт ехал с той стороны на красный свет. На красный хотел проскочить этот форт, да? Ну, скорее всего, да. Звинувачує водія Ford Focus і кермувальник іншого Форда Транзита. Запевняє, що в останній момент помітив, що може трапитись лихо, і навіть спробував уникнути зіткнення, але не зумів. Не хватило місця для маневру, тож я врізався йому в задню частину, одновременно BMW врізався і в мене, і в нього. А от водій, на якого, так би мовити, повісили усіх собак, навідріз відмовився від спілкування з нашим репортером. Поліцейські лише додали, що складають протокол, а винуватці неодмінно будуть встановлені та покарані.